Крим – це Україна, та Україна – це Європа. У Празі активісти місцевого руху «Капутін» провели акцію. На 3 туристичних локаціях розгорнули величезний банер із нагадуванням, кому належить вкрадений Росією півострів. Це їхня відповідь на останній вияв російської агресії у Керченській протоці. Це Отакар Ван Гемон, чеський активіст, засновник руху «Капутін» – «Демократи, зупинимо Путіна». На його рахунку десятки проукраїнських акцій у Празі та інших містах Чехії. Не зміг він промовчати і через зухвалий напад Росії на українські кораблі. Разом з іншими активістами розгорнув величезний банер у найбільш відвідуваних туристами місцях Праги. Створював банер син Отакара – Макс. Я намагаюся допомагати батькові у всіх його ініціативах, бо я певен, що така активність дуже доречна у наші часи. І цей банер – гарний спосіб виявити свою підтримку. І показати, що українці не самотні, що ми їх підтримуємо і що у нас є своя думка, незалежно від позиції наших чиновників. Офіційна Чехія не визнає анексії Криму і засуджує дії Росії. Утім, це не заважає чеському президенту Мілошу Земану дотримуватись протилежної позиції. Саме навпроти президентського палацу у Празькому граді чеські активісти розгорнули перший банер. Спасибо! Спасибо большое! Дякуємо! Слава Україні! Ми обрали 3 локації. Перша – на замку навпроти палацу Мілоша Земана, проросійського, антиукраїнського і антидемократичного президента Чехії, так, щоб він нас бачив. Друга локація – на вежі Карлового мосту. Там, крім банера, ми вивісили прапор України. І третя локація – це центральна площа, будівля Національного музею Праги. Активісти переконані, якби не членство в НАТО, наступною анексованою Росією територією могли б стати чеські Карлові Вари. І зізнаються, саме через те, що відчувають постійну загрозу з боку Росії, демонструють підтримку мешканцям України і окупованого Криму. Софія Абляєва, Андрій Замерзлін, Заман, АТР Прага, Чеська Республіка.